Старт. Ну що, ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами дивувалися тому, що компанія Apple дозволить розробникам заливати свої застосунки через їх веб-сайт, а не через якийсь сайдлот. І тут цікава вообще історія, ви знаєте, що спочатку Євросоюз сказав: Apple, курва мать, в нас є така штука як DCA, і ви, значить, маєте дозволити створити альтернативні апстори. І Apple щось там пом'ялись, посварились, а потім вирішили, ну ладно, най буде, дозволимо, але там дуже жуткі правила. Тож, до прикладу, для того, щоб запустити свій альтернативний App Store, треба мати чи то 1, чи то 9 мільйонів доларів, і взагалі там мають бути перевірки, і тощо 5-10. Потім Євросоюз почав на це сваритися і сказав, ну, йоб вашу мать, які взагалі 9 мільйонів доларів, давай з сайта. І Apple дозволили сайта, але при цьому вони сказали, що, але ми все одно маємо перевірити всі застосунки, щоб їх там не було скаму і так далі. На що Євросоюз сказав, йоб вашу мать, це монополія, ніякої перевірки. І от зараз дикий-дикий захід. Да, тепер розробники дійсно зможуть розповсюджувати свої застосунки не через App Store, а через веб-сайти. І при цьому Apple не буде відповідати за те, що там є. Вони не мають права навіть це перевірити, бо Євросоюз це не дозволив. І що це значить? Скам тепер буде і на айфонах. А, да, ви зможете встановити застосунок з якогось веб-сайтіку, і, можливо, він буде робити більше, ніж Apple дозволяв. Але при цьому він ще зможе робити всякі речі на бекграунді. Мов би то, може красти вашу якусь інформацію, якщо зможуть пробити сендбокс. Може, я не знаю, крутити якими-небудь біткоїни. Коротше, поживемо, побачимо. Але скаму на iOS в Євросоюзі бути. Суб'єктивні новини. Тут нещодавно Павел Дуров сказав, що вони залучили додаткових 330 мільйонів доларів на розвиток свого проєкту Telegram. При цьому Павел Дуров заявляє, що в наступному році вони постараються бути профітабельною компанією, а це значить, що залучати додаткові інвестиції їм буде не потрібно. При цьому в своєму інтерв'ю, який він дав вперше, мені здається, років за 7-8 в Financial Times, він заявив, що Telegram готується йти на IPO і оцінюють свою ціну платформи в 30 мільярдів доларів. Звичайно, цікаво буде, як це все буде розвиватися, в тому плані, що, ну, є величезний такий кредит, не знаю, депозит недовіри до Телеграма, до Павла Дурова і до того, що там залучені російські олігархи або і навіть спецслужби. Ми навіть про це робили два випуски і не змогли знайти ніяких доказів, але, ну, це ми. Хто ми такі? Тут ми ж не експерти. Але, що цікаво, ще одна така капелька для теорії того, що там дійсно замішані якісь секретні служби, так це те, що Павел Дуров не повідомляє, хто ж були цими містичними покупцями бондів Телеграма на 330 мільйонів доларів. Це можуть бути як саудити, які зараз всюди свої гроші пихають, так і араби з Об'єднаних Арабських Еміратів, так і якісь лихі російські олігархи. Але в будь-якому випадку, якщо компанія піде на паблік, то вони будуть змушені заявити, хто ж є власниками Телеграму, і тоді, можливо, ми такі все нарешті знаємо. Як ми знаємо, компанія Apple досить плідно співпрацює з компанією Google. І вони хоч в якомусь моменті конкуренти, це iOS там і Android, але з іншої сторони Google башляє величезну кількість грошей компанії Apple за те, що Google Search – це дефолтний пошуковик на браузері Safari. Мені здається, за минулий рік вони заплатили близько 18 мільярдів доларів за це, і в цьому році, можливо, ще й більше заплатять. Але тут є такий солушок, що, ну, Apple зараз треба щось робити, тому що вони вроді як одна з найбільших компаній, яка ще не представила своїх рішень на штучному інтелекті. Там, звичайно, ходять всякі служки, що Apple вот-вот, навіть виходили новини, і ми про них говорили, про те, що Apple вот-вот запустить свій штучний інтелект, який невідомо ким буде. Але наступний служок каже, що Apple зараз веде перемовини з компанією Alphabet /Google про те, щоб використовувати їх Gemini AI для того, щоб застосовувати в своїх девайсах. І це досить цікаво, тому що Apple вроді як за функціональність завжди, і вони будуть використовувати швидше за все штучний інтелект в обробці зображень, генерації відповідь, ну все, яке ми використовуємо, штучний інтелект. Але при цьому Gemini AI зараз контроверсійний, тому що, ну, він там починає бути дуже woke, і коли його просять згенерити якісь картинки фізиків в давнину, він їх всі генерить чомусь чорношкірими. Тому буде дуже цікаво, коли ви будете на
Apple використовувати штучний інтелект для того, щоб обробити свою фотографію, і внезапно додасте трошечки diversity в фотографію вас з вашими друзями, тому що хтось може расу поміняти, хтось може релігію, а хтось може навіть і стать поміняти за допомогою штучного інтелекту, а ви, я не знаю, хотіли просто офіціанта на задньому фоні прибрати. Але от такий от слушок є. Я думаю, що відомо це стане аж в цьому році, тому що, ну, буде WWDC, їх конференція, яка як максимум буде відбуватися десь в осені. В них має бути якась конференція весною, тому що, ну, це традиційно. І десь на цих двох конференціях вони можуть просто трошки розказати, як же Apple буде жити в світі штучного інтелекту. Бо всі починають вже трошки переживати, а акції Apple потрошечку починають скачуватись, бо нема нічого більш важливішого в цьому світі, як використовувати штучний інтелект. Ну, якщо ми вже заговорили про штучний інтелект, тут Ілон Маск випустив в open source свого Грога. Грог – це штучний інтелект, який натренований на базі твітів в Твіттері, і зроблено це компанією XAI. При цьому Ілон Маск це робить в першу чергу для того, щоб дати ляпаса OpenAI, тому що він був внезапно одним з засновників OpenAI, і він топив за те, що штучний інтелект має бути відкритий, і ні одна компанія не має робити з цього прям profitable ідею. Але потім правила помінялись, в OpenAI зрозуміли, що для того, щоб зробити крутий штучний інтелект, треба багато грошей, а тому треба щось там заробляти. Ну і, коротше, ви знаєте, що там сталося. Ілона Маска послали нахер. І от в минулому чи позминулому році, якраз коли Ілон Маск купив Twitter, він заявив, що вони створюють свою компанію XAI, а він навіть купив свій домен X.com, він колись йому і так належав, до речі. Але от вони запустили Грога. І Грог тепер доступний на GitHub. Звичайно, це не математична модель. Математичну модель треба скачати. Але з двох файліків, в яких є хоч якийсь функціонал, можна зрозуміти, яка є архітектура Грога. І, можливо, це не щось там величезно технічне. І якщо ви подивитесь код Грога, то нічого там такого надсекретного немає, ви можете просто зрозуміти архітектуру самої моделі. Але при цьому це якийсь такий стейтмент того, що штучний інтелект дійсно має бути відкритий і кожен може з цього зробити. Ну і open source, самі розумієте, кожен може використовувати в яку хоче сторону. Але Grok тепер open source. Підіть, подивіться, запустити на своєму локальному енвайрменті вам навряд чи вдасться, тому що, ну, для того, щоб запустити цю LLM-ку, треба прям дуже багато заліза. Для того, щоб сьогодні ти поставив мені лайк, я вдягнув рубашку. Я вдягнув рубашку, яку майже ніколи не ношу. І все це для тебе. Постав лайк. Покажи більшій кількості людей мене в цій рубашці. Тобі не важко? Мені приємно. Дякую. Щось нас про штучний інтелект і про штучний інтелект, але от реально ніяких більше новин немає. Тут в Гугла нова Head of Search – Ліз Рід. Вона працює в Гуглі близько 20 років і наразі відповідала за Search Generative Experience. Так, коли ви зараз в Гуглі щось шукаєте, то вам на початку генерить штучний інтелект свою відповідь в залежності від того, яка в них є інформація. І вже потім іде реклама і вся решта фігня. Це зумовлено тим, що люди після того, як вийшов чат GPT, перестали гуглити так часто, тому що дуже часто ми шукаємо не останню інформацію, яка відбулася, а якусь там інформацію, я не знаю, скільки важить капібара. Дані ці давно відомі, а якщо шукати в Гуглі, то на початку старий Google видавав багато реклами зоопарків капібари, корму для капібари і курсів по схудненню, і тільки потім, можливо, ви могли отримати відповідь, скільки ж так капібара дурацька важить. І люди почали шукати це в чат GPT, тому що там немає реклами, він зразу дає відповідь і не треба, коротше, навіть по лінкам клікати. Звичайно, це призвело до величезної паніки на кораблі по імені Alphabet, і вони почали розробляти свій штучний інтелект, і як ми бачимо, якщо у вас є величезна кількість грошей, то розробити якусь таку LLM-ку, до речі, не потрібно так багато часу. Але фішка в тому, що, ну, Google дійсно відчуває те, що їм дихають в спину і Perplexity, і той самий чат GPT, і Bing, який генерить відповіді, і вони додали цей генеративну відповідь, яку ви можете зразу прочитати. І от Ліз Рід, яка цим займалась, вона тепер буде головою в серчі. Вони будуть вирішувати, яким ж чином дати людям кращі інструменти для того, щоб вони шукали інформацію в інтернеті. При цьому там величезна кількість проблем, тому що зараз люди хочуть бути перші в лінках Гугла, тому що люди можуть зайти на їх
сторінку подивитися якусь рекламу, це якась там монетизація, чи можливо взяти якогось клієнта, чи щось продати. Але з генеративним штучним інтелектом так легко не получиться, тому що, ну, по-перше, LLM-ки так працюють, що їм досить важко швидко оновлятися і отримувати там останню інформацію. А з іншої сторони, то якось треба лінки подавати, яку лінку вибере штучний інтелект, також не зрозуміло. А яким чином робити оцю модель торгів за слова, також не зрозуміло. Коротше, Гуглу треба повністю переробити себе і повністю переробити пошук, щоб і далі залишатися тою компанією, яка заробляє так багато на рекламі. Ясно, що в Гугла є альтернативні ще там і Gmail, де реклама капає, і YouTube, і куча інших проєктів, але от Google Search зараз прям от під атакою. З іншої сторони, ми можемо зробити висновок, як в майбутньому буде відбуватися пошук в інтернеті. І це точно не через Google і його сторінки. Все буде через штучний інтелект. Тут от компанія NVIDIA закінчила свою конференцію, і вони зробили там дуже багато цікавих заяв. Якщо ви подивитесь, NVIDIA внезапно вирвалась вперед і за останні 2 роки війшла в десятку найдорожчих компаній в світі. Вони там болтаються, але за останній рік вони в капіталізації додали приблизно 1 трильйон доларів, а то й більше. Трильйон. Да, ми, бляха, на серйозних щах почали використовувати слово трильйон. Я пам'ятаю, коли компанія Apple перевалила за трильйон, то ми такі, ох, ніфіга собі, коли взагалі ми слово трильйон як не в школі використовували. А зараз ми реально постійно, тому що кого зараз дивує компанія, яка коштує більше, ніж трильйон доларів. Microsoft One взагалі більше 3 коштує. Коротше, страшні часи. Але фішка в тому, що NVIDIA зараз зі своїми чіпами показала, що дійсно важливо для людства. І вони представили новий чіп, в якому, бляха, 200 мільярдів транзисторів. Це, коротше, дуже дофіга. Дуже. Ясно, що цей чіп буде застосований не для того, щоб ви грали ігри, а для того, щоб штучний інтелект мав де думати і де тренуватися. При цьому вони кажуть, що він енергоефективний і взагалі майбутнє за такими чіпами, і то, що 5-10. Коротше, от такі от випустили новий чіп, і вони, в принципі, зрозуміли, що вони зараз направлені на те, що вони будуть робити чіпи і таке інше. Але ще й цікаво те, що CEO компанії NVIDIA зробив декілька цікавих предікшенів. Він сказав, що світ знов зміниться, ну, до цього ми вже звикли, але і також про те, що AGI, скоріш за все, буде розроблений впродовж наступних 5 років. Ну що, я не знаю, збираємо манатки, перестаємо працювати. Я не знаю вже, от відкриють AGI, і що нам, айтішникам, робити? От що нам робити? Готуємося. Ну і коли ми вже говоримо про чіпи, то, звичайно, не можна пропустити таку тему, як напівпровідники. Та, напівпровідники, які от так важливі всім. І в гонку напівпровідників, який зараз все ще лідує Тайвань, з 40% всіх напівпровідників, які вироблені в світі, потім де Китай, здається, 26%, трошки Японії, трошки Сполучених Штатів Америки, і от Індія каже, що а ми от скоро вліземо і будемо за наступні 5 років в одних з 5 найбільших виробників напівпровідників. Проблема розробки напівпровідників, так це, як називається, supply chain. Тобто в одному місці дуже складно взяти і зробити напівпровідники з нуля, тому що розробка напівпровідників, вона дуже сильно залежить від глобальних економічних зв'язків. Хтось робить одну штуку, хтось робить іншу штуку. Коротше, складний процес, космічні технології і от це от все. А так, як вона зараз всі гоняться за штучним інтелектом, треба велику кількість чіпів. Чіпи працюють на напівпровідниках, маємо таку штуку. З іншої сторони, це цікаво спостерігати, і не те, що Індія вривається, ну тут зрозуміло, всі стараються туди влізти, і для того, щоб туди влізти, треба нереальну кількість грошей. От пам'ятаєте, трильйон ми говорили, от там треба трильйони. Що ми можемо сказати з цього? Насправді це те, що світ змінюється. І скоріш за все, в наступні декілька років головним ресурсом на цьому планеті стане напівпровідники. Напівпровідники і чіпи. А додатково до цього всього з цим клятим штучним інтелектом електроенергія. Да, внезапно. Тому що ні одні зараз альтернативні істочники електроенергії, там, від зеленої електроенергії, не дозволяють вам тренувати сильний штучний інтелект або якісь математичні моделі, тому що ця херня жере велику кількість електроенергії. Тому якщо колись людство воювало за нафту, то зараз, скоріш за все, всі будуть, коротше, бадатися за напівпровідники. Тому готуємося, що людство буде битися за те, хто перший буде створювати роботів, які будуть битися з кожаними мішками. В цікавому світі живемо. Ой, в цікавому.
напевно, не знаю. Щось ще більше здається, що це останні роки існування людства. Суб'єктивні новини. І хоч ми розказуємо вам про новини, які відбуваються в мирній частині світу, не можна забувати, що і далі продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут в нас є баночка, на яку ми збираємо гроші на батареї для дронів для 78-го полку ГЕРД. Нам потрібно зібрати 185 тисяч гривень. Тому очікуємо на кожну вашу гривню. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захистити нас. І після цих позитивних новин тут вийшло нове інтерв'ю Ілона Маска. Ілона Маска з журналістом Доном Лимоном. Блін, ну реально його звати Дон Лимон. От така штука. І знову ж таки, Маск там наговорив всякої дічі. Він сказав, що Twitter – це player versus player платформа. Як ви знаєте, ми всі любимо гру Helldivers. І це Players vs. Environment гра. А от Ілон Маск створив, коротше, токсичне гівно і назвав це Player vs. Player платформа, і от там от всі мають боротися. Ну, але Бог з ним. Тут Ілон Маск нещодавно признався, що він споживає кетамін. Кетамін, який йому прописує лікар, він це робить для того, щоб справитися з наслідками депресії або з якимись депресивними думками. При цьому він каже, що ні-ні-ні, а коли я там працюю, але пишу, я кетамін не вживаю, але от така от штука. Все, що ми знаємо про Ілона Маска з цього часу, що він мільярдер, найбагатша людина в світі. Як він Saturday Night Show розказав, що в нього розстройство аутичного спектра, тут він вже в депресії, споживає кетамін. Господи, яка многогранна людина. Новина на кінець. Штучний інтелект може вас вбити. Ну, але насправді не штучний інтелект, а використання застосунків, які за допомогою штучного інтелекту кажуть вам, чи ядовиті гриби, чи не ядовиті. А пам'ятаєте, нас в дитинстві, якщо хтось ходив за грибами, завжди вчили, що не беріть гриби, які ви не знаєте, як виглядають, бо, скоріш за все, це ядовиті гриби. Так от, технології мали би нам тут допомогти, і виходила велика кількість застосунків, які за допомогою камери і штучного інтелекту допомагали нам, жалким кожним мішкам, відрізнити ядовиті гриби від неядовитих. І що в результаті? Виявилося, що вони брешуть. Ну, брешуть. Одну дуже часто помиляються, тому що для того, щоб відрізнити ядовитий від неядовитого гриба, треба експертиза, а штучного інтелекту є тільки картиночки. Тому в Америці і по всьому світі почастішали випадки, коли люди використовують застосунки для того, щоб виявити, які гриби погані, а які ні, травляться, вмирають, попадають в лікарні. Коротше, нічого хорошого не відбувається. Тому не використовуйте застосунки для того, щоб знати, які гриби можна їсти, які не можна. Якщо у вас немає людини, яка своєю експертизою вам це скаже, ну краще не поїжте ви тих грибів. Але з іншої сторони, в якому дивному світі ми живемо? У світі, в якому можна прочитати статтю з заголовком «Використання штучного інтелекту для виявлення ядовитих грибів може вас вбити. Боже, який прекрасний світ!» Суб'єктивні новини. На цьому всьому і найкраще в світі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Новин про штучний інтелект. Ну а далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Може нашим патроном ставайте. Може спонсором на ютубі. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ. Суб'єктивні новини.